Ну і до що спорити? Зібрали людей і хочемо, ганяємо з порожнього пусту. Не хочемо. Нам треба зробити, що на цьому пласту ніхто з лісників не є проти цього заповідного, як називається. Національного парку. Давайте вичимо. Ніхто це не є проти. Вибачте, що ви кажете, людина нова, то що навіть перша плачу мати на столі. Не є ніхто проти взагалі цього. Тільки це треба врятувати дуже гарно і економічно правильно. Ми з вами хочемо створити нові робочі місця, я за. Це для голови адміністрації, це тільки все має бути мрійно. А хто це буде фінансувати? Держава. Добре, Петро Андрійович, я дам одне питання вам. На той момент, поки не буде фінансування, ви звільні рік час ходите за відпадом на роботу? Чого рік? Поки буде новий бюджет. До того, що новий бюджет треба чекати. Розумієте, буде новий бюджет, за того часу ніхто не дає вам фінансування. Правильно. Видите, це просто відсутня реально через... Ви ж розумієте, ви її пропозицію мені вносите? Директор з вами парку звідний. Давайте просто реальність. Бачите, лісники за. Далі що треба? Ми маємо вам указ президента. Робити перші кроки. Указ президента є, там розписано, хто за що як має робити. І то ми з вами маємо відталкуватися. Так, ми два роки з вами говоримо. А зараз вже дорожню карту зробити, треба не йти. Пендрік. Які перші кроки? Створення адміністрації. Там вже написано. Ну хто ж буде робити, як ніхто не хоче? Хто створює адміністрацію? Я вам не переваг. Там написано, в указі президента, все написано, хто що має робити. І давайте будемо робити свою роботу і по порядку по тих пунктах. Нам треба звернутися в Кабінет міністрів, треба звернутися. Писати письмо. Треба тут так само в Міністерстві екології. Оце критичні пропозиції, я ж казав. Я не буду, не треба нічого баламутися людині самі. Проте треба сісти, два-три чоловіка, і на певному порядку, хто, за що і як має йти. Бо ми посиділи вам, говорили, вибачте, півтора години, конкретно до чого не дійшли. Ми маємо хлопчика, всі є в комісії, чи в громада, всі розібралися. І все. Я на останній кварті все. Ну це коли ще раз буде, це для району цікаве рішення, там є нові робочі місця. На даний момент, Петро Андрійович, то я просто бачу, є пару людей, які мають тільки свої особисті інтереси в цьому, і все. Скажіть, я не буду говорити про особисті. Ну, правильно, свої особисті інтереси. Ні, просто втримуєш, починається питання. Ви що так говорите директор? Директор, що має приймати, де ви говорили, Павло Володимирович, це має приймати, думаю, районна рада, має приймати депутати, це, а не одну, не говорити не на громадську, або районна рада, а з громадської організації, це так вправі перепозиності. Як громадськість вас не буде пхати в шию, то ніхто нічого не буде робити. А ми не відказуємося від того, що знаєте, що хай буде громадська, але хай приходить районна рада директора. Ми зібралися, бачите? Давайте послухайте. Є пропозиція громадянські за сесію. Давайте на сесії, нехай розглядається. Але то, перше, має бути фінансування не один директор, а не погодиться працювати. Спочатку розгляньте хоч на сесії. Дивіться. Можна я тепер трошки? Значить, ситуація в тому, що ми дійсно не розуміємо. Ми не є не спеціалісти, так скажемо. Ми є прості громадяни. Через то ми покликали вас, покликали Федора Андрійовича, який є вже спеціаліст, і хочемо зрозуміти, в чому суть. Указ є, а результату роботи немає. Не бачимо цього банку. Значить, перше, наскільки я бачу, є в тому, що все-таки не допрацьовує Міністерство економіки. Екології. Значить, положення про національний парк не затверджено. Значить, я пропоную перше, щоб районна адміністрація і районна рада, Федір Андрійович, ви звернулися для того, щоб було найближче. Ні? Це управління екології повинно звернутися до районної ради. Не може пенсіонер ініціювати державні питання. Є державні органи, спеціально створені. І управління екології та природних ресурсів. Так, у нас є управління представників. Він є представник. Сидить, мовчить. Але на сьогодні день я представляю просто обласну раду охорони природи. Я веду секцію природно-заповідної справи в обласній раді, як ваш Ігор Степанович. Але 5 років займався збором цих документів на створення указу президента. Був на всіх сесіях, по 5-6 разів. Був на не одних громадських слуханнях. Я чисто хотів, коли нададуть слово, виступити. Але на сьогоднішній день... Так, ми зрозуміли, що адміністрація підтримує. Нехай договорить, що особисто представник екології, що він буде далі говорити? Ми даємо йому слово. Ні, ми даємо йому слово. Ні, ми даємо йому слово. Це ж громадські є, чи згідні?
А як представник екології, давайте. Давайте.